27 травня волонтери благодійного фонду «Нью Ренесанс» завітали у Смілянську міську лікарню. Цього разу вони передали допомогу переважно для породіль та новонароджених малюків, яку зібрали українські жінки за кордоном. Благодійний фонд «Нью Ренесанс» існує вже 8 років. Він займається соціальними проблемами в Черкаській області і в Україні в цілому. Безпосередньо на Смілянщині працює фонд від самого початку війни. Ми потрошку займалися благодійністю, передавали харчові набори. Зараз, завдяки нашій співпраці з українцями, які проживають в Англії, тобто нашою діаспорою, ми змогли організувати вже другу передачу в медичні заклади Смілянщини дитячих люльок, вони ще називаються бебі-бокси. Безпосередньо треба подякувати нашим українцям, які працюють в Польщі. Це Сельє Ільясова та армія СОС Польща. І дуже велика вдячність у нас до українських жінок Геррі Форда під керівництвом Ольги Твердохліб. Це вже другий раз вони нас так спасають, виручають, передають цю допомогу. І ми дуже вдячні нашим землякам, нашій діаспорі, яка піклується про наші медичні заклади. Цього разу передали 4 бебі-бокси з люльками для новонароджених малюків, гігієнічні набори для молодих матусь, підгузки для немовлят, одяг, іграшки, а також перев'язочний матеріал, калуси чи приймачі, та для роботи пульмонологів 2 спірометра і небулайзер. Ми отримали чергову благодійну допомогу. Хотілося б подякувати депутату нашому Смілянської міської ради Ткаченку Олександру за те, що він виступив комунікатором між благодійним фондом «Українські жінки Глостера». Сьогодні ми отримаємо благодійну допомогу для породіль та новонароджених, для нашого родильного залу, скажімо так, нашої лікарні. Тому щиро дякуємо всім волонтерському руху, всім волонтерським організаціям, які долучаються у наданні благодійної та гуманітарної допомоги. Я сподіваюся, це не перша гуманітарна допомога і не остання, яка буде надана, зокрема, нашій Смілянській міській лікарні. Тому щиро дякую всім за роботу, щиро дякую нашому волонтерському руху в загальному по Смілі, які організовують, які доставляють, і нашим партнерам, які дійсно надають цю гуманітарну допомогу. У лікарняному закладі подарунками радіють і запевняють, що вже найближчим часом речі передадуть тим пацієнтам закладу, хто їх вкрай потребує. Смілянська міська лікарня все, що надають, завжди намагається дати раду всьому, щоб максимально наблизити це все діло до людей, щоб люди відчули, що є якісь зміни на кращий бік. Так що адміністрація лікарні вдячна і адміністрації міста, і активістам за те, що допомагають, не забувають і підтримують наш заклад в такий нелегкий час.